Кидати у воду рольового екіпажу – давня традиція переможців академічного веслування. Так відсвяткували свій успіх у фінальному заїзді на 2-кілометровій дистанції і спортсмени збірного екіпажу чоловічої розпашної четвірки. 18-річний Павло Болотов із Харківщини лише рік займається цим видом спорту, і ось вона перша велика перемога. А все завдяки партнерам по команді, стверджує хлопець. Да, я сам на гребле недавно, просто знаю, що якщо перше місце займаємо, одразу рольового бросаємо в воду. Как традиция, да. Сегодня вообще небо и земля. Юна Алсу Оленікова разом із тренером не стримують радості. Щойно їхній жіночий екіпаж парної четвірки першим перетнув фінішну пряму. Веслувальниці тренуються разом усього 3 тижні. Проте злагодженість дій, досвід і майстерність дівчат дозволили їм на багато метрів випередити своїх суперниць. Легких побед не бывает. Я надеюсь, если со стороны казалось легко, то очень хорошо. Вот. Всем тяжело, никому легко не бывает. Самое главное – работать вместе, слаженно, слышать друг друга и толкаться. Втомлені, але щасливі. Так можна сказати і про чоловічу парну четвірку. Лічені секунди відокремлюють спортсменів від фінішу. І ось вона – переможна мить. Однак за цією легкістю стоїть наполеглива праця на тренуваннях, каже один з лідерів юнацької збірної Артем Захаров. У нас 3 тижні була робота над технікою, над силою, над виносливістю, щоб вместе попадали в лодку, проводили різні тренінги, там, стріли відео, греблі, як правильно грести, от, різні моменти такі ізучали, теорію, все остальне. Загребний в цьому екіпажі 18-річний дніпрянин Денис Дяченко. Він сидить у головні човна. Його завдання – задавати темп і вести команду до фінішу, розповідає спортсмен. Загребний має давати темп команді, показувати складну роботу і взагалі вести команду. Складно, що треба всіх організувати, всіх зібрати, показати правильну роботу. Ще більше відробляти техніку, силу, звісно, і командний дух, без нього нікуди. Надіємося на медаль, а лучше всього золоту. Тренери вже визначили кістяк юнацької збірної України з академічного веслування. Кажуть, спортсмени в гарній формі. Залишилося лише відкоригувати деякі технічні аспекти гонки. Лідер у нас Дар'я Ставінага в одиночці, вона чемпіонка Європи минулого року. От, загребні в четверких парних Алсу, Оленікова і Захаров в мужської четверки парної, вони вже з міжнародним опитом, тому вони поведуть в бої свої команди. В останній день змагань у Дніпрі пройдуть найвидовищні заїзди – гонка чемпіонів. А головний приз для переможців – путівка на юнацький чемпіонат Європи. Його планують провести наприкінці вересня у столиці Сербії. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».